ми так ненадовго пропали з ефіру, так можна сказати, тому що позавчора ми були ще у Чернігові, а сьогодні ми вже біля Києва, сьогодні ми в'їжджаємо в Київ. Ми вчора відпочивали у такому цікавому місті, передмісті Києва, місто Бровари. Зараз ми покидаємо його, їдемо у напрямку Києва. Тут страшенний трафік, ну а у нас іншого методу немає дістатися, хоча є електропотяги, але ну, теж там є свої нюанси. І ми, Київ, я вбачаю, що ми вже не будемо їхати велосипедом, тому що по такому трафіку на велике, ще завантажений, дуже складно вибиратися. Ми електропотягом дістанемося Білої Церкви і Вітіль. У нас вже почнеться наступний етап нашої подорожі. Доброго ранку, з вами Андрій Жиромський і Юрко Солошенко. Ми в подорожі з півночі на південь, північ країни вже позаду, і ми рухаємося на південь. І ми в'їжджаємо офіційно в Київ. На бульвар Тараса Шевченка, який виведено авто до залізничного вокзалу. Смуги міського транспорту велосипедом їхати дозволено, як велодоріжка. Горшок, король і шут ще є. Ага. Є много різних личностей, у кожного свої герої, так що... Грушевського ні, да? Ні. А ми по смузі міського транспорту, тут дозволено їхати велосипедом, поїхали. Подивимось, з якого йде приміський потяг, і будемо чекати на наш потяг. Наш потяг 15:45, Київ Фастів Миронівка. Ми будемо чекати. Давай. Одному кажеш? Ну, попробуй. Як зазвичай, невчасно сідає акумулятор, і я хотів сказати, коли ми піднімалися по отих створених для людей, які йдуть з колясками, з дитячими, або на інвалідних візочках піднімаються. Спустилися ми нормально у підземний переход на залізничному вокзалі. А підніматися, блін, це капець, це так важко, як люди в інвалідних візках мають там піднятися. Такий кут нахилу, я завжди дивуюся. Ми зробили це на відстань. Ось воно є, ми все, ми подбали про людей з інвалідністю або маломобільних людей. Ну от ми з велосипедами
От, здається, ми і мобільні, у той же час ми мало мобільні, тому що нам складно пересуватися от, через підземні переходи. От як нам переходи? О, вийшов, поїв, бачите, щасливий, йому захотілося супу. А супа ні, борщ. Все ж таки борща поїв. Голодає, хлопче, голодає. 32 гривні. Хабаря, хабаря. 32 гривні, діло. Хабаря дав. От, і ми теж от маломобільні, нам з велосипедами от такі навантажені. Я б пішов би в этот, в Рошен. Навантажені, і нам дуже складно пересуватися. Ти будеш батончик? Ти бачиш, я зайнятий. Блін, не дає записати. Ти будеш батончик? Буду, буду я батончик. Ну, мабуть, ми за мого життя ми не дійдемо до того стану, який я бачив, наприклад, в Барселоні. В Барселоні це взагалі must have для людей, для маломобільних людей. Майже 90% міста створено, щоб можна було пересуватися ним вільно. Я бачив багато людей в інвалідних візочках, і навіть люди похилого віку, які вже не можуть пересуватися ногами, або їм складно пересуватися ногами, у них возики такі електричні, і вони спокійно мандрують собі містом. А у нас, он, спробуйте з північного вокзалу перебратися на південний вокзал з якою, ну, наприклад, інвалідний візочок. Спуститися, спуститися, а от вийти потім на південний вокзал, це дуже складно. Ну, чекаємо, ще час є до нашого приміського потягу. Товариш дуже хотів борща, поїв борща, і посидимо, почилимо, не знаю. І почекаємо наш приміський потяг і поїдемо до Білої церкви. Тебе краще чи гірше? 18.30, Біла церква. Що я хочу сказати про Білу церкву? Знайшли ми на Google картах, що на вокзалі є кімнати відпочинку. Якось так загалом ми туди попали, але багато обмежень. Саме найдешевший номер, який я знайшов або на букінгу, або на Google картах, коштує 700 гривень у Білій церкві. Біла церква – це майже центр цивілізації, тому тут номер коштує від 700 гривень. Дешевше ми нічого не знайшли. І зараз намагаємося знайти, де ж можна попоїсти. Ну, вже майже до центру дійшли і, може, щось знайдемо. А так, для людини, яка приїжджає вперше сюди, все, як на мене, дуже складно.